Генеральний план це стратегічний документ, який визначає, де у Тернополі парки, де земля промисловості, а де житлова забудова. Спроби внести зміни до генплану, який можна офіційно міняти не частіше аніж раз на п'ять років, тривають з 2015-го. Таки поставити на голосування це питання планують на найближчій сесії, 24 лютого. Депутат міської ради Андрій Шкула заявляє, що документ, в який мають вносити зміни на найближчій сесії, сфальсифікований, і він передбачає узаконення незаконних забудов, а також дозволяє нові забудови у зелених зонах міста, де справжнім генпланом будувати заборонено. Генеральний план Тернополя діючий і сьогодні він і діючим. Прийняли в 2010 році 2010 році на сесії міської ради. Після того сховали його під грифом для службового користування. Оця адаптована версія з'явилася в 2012 році на сайті міської ради. І за той період часу до цієї нібито адаптованої справжньої версії генерального плану подомальовували казна що. Будемо так говорити. І в цьому є велика загроза, тому що кожен депутат міської ради знає, коли надається земельна ділянка, в проєкті землеустрою обов'язково є викопіювання з генерального плану. То є така копія з тої діляночки, яку людина хоче взяти для тієї чи іншої цілі. І коли би. Той самий товариш, який хоче будувати еко-готель парку національного відродження, чи той самий товариш, який зараз біля Орнави веде забудову, звернувся би з викупіванням справжнього генплану, ніхто б йому ніякого дозволу не дав, тому що там зелена зона, там парк. І на сесії, ті, які буде, депутатам якраз пропонують легалізувати оті ті всі зміни для того, щоб потім всі ті кінці в воду сховати. Щодо питання про майбутні зміни в генплані, які внесуть на голосування незабаром, мають відповідальність нести депутати. Бо саме їхнім рішенням на сесії відводять земельні ділянки в користування, ніхто нічого не підробляє. Тож що є грив ДСК, це визначає вже проєктувальник, наприклад, державний інститут, де відповідні є свої служби і так далі. Що після цього було знято гриф ДСК і надано для публічного так би скати огляду цього всього? Самі депутати в процесі і за ці роки. Голосують за відповідні рішення щодо відводу земельних ділянок. Ви кажете, зелена зона. Хто голосує? Це що? Я голосую. Ви голосуєте, даєте людині? Вона зміниться призначення, приходить в архітектуру, а воно повинно відповідати чомусь. І тоді постає питання: ми довго чекали на ті земельні ділянки, які відвели депутати Тернопільської міської ради, і не вводяться ніякі зміни. Що ви пане це робите, наприклад, з генплану? Він повинен розвиватися, це місто. Апелюють депутатам і землевпорядники: земельні ділянки в межах зелених насаджень не можуть бути відведені під будівництво. Прозвучало про те, що десь там в парках проводиться будівництво жодного будівництва, що суперечить вимог чинного законодавства, в парку не проводить. Якщо стануть сьогоднішній день в 2012-2013 роках, були затверджені межі парків. Це на мою думку є важливим проектом Тернопільської міської ради, тому що як би там не було, можна Цими межами парки відсікти дійсно то будівництво, яке велося до сьогоднішнього дня на сьогоднішній день. Жодного будівництва в парку, зокрема, багато житлових будинків. Ну, в принципі, не може бути ще одним аргументом для депутатів, аби не підтримати зміни до генплану, стало те, що процедура розгляду внесення пропозицій та громадських слухань відбувалась з порушеннями. Тож пропонують відтермінувати голосування за зміни до документа та пройти процедуру ще раз прозоріше. За генеральний план я голосувати не буду 24 лютого. Чому? Тому що я представник округу номер 36 Зокрема, на моєму окрузі є вулиця Текстильна. Так? Є маленький скверик Текстильна 2. Маленький скверик по минулому затвердженому генплану зелена зона. Там є більше 30 дерев. По тому, що я маю прийняти, там вже є житлова забудова. Там має з'явитися будинок. Мешканці будинку. Проти таких речей нам потрібно скасувати процедуру збору пропозицій, по-новому провести публічно і відкрито це два місяці збір тих пропозицій, публічно сказати, правильні вони чи неправильні, публічно провести громадські обговорення. Потім подискутувати, якщо є якісь будівельниками недоречності, і тільки після того той документ заносити в сесійну залу. А то що хтось комусь проплатив за якісь ділянки наперед. Або хтось вже взяв колись гроші за те, щоб ті ділянки пролобіювати і зараз вчепився зубами, щоб генплан затягнути до сесійної зали. Ну хай тягне. Особисто я не буду робити злочину проти громади. З позовом про порушення процедури прийняття змін до генплану. Активісти вже зверталися до суду. Феміда позов не задовольнила. Є рішення суду, яке вступило в законну силу, яким було відмовлено у позові. Тобто, суд визнав те, що Тернопільська міська рада діяла відповідно до вимушеного законодавства. Зараз говорити про те, що хтось там підмальовує, домальовує. Ну, шановне панство, ми живемо в правій державі, і відповідно ми не можемо посилатися на чиїсь слова, на чиїсь догадки, і такі інші. На завершення дискусії головний архітектор Тернополя резюмував, що з часу останнього затвердження генплану жодні містобудівні умови чи обмеження на земельні ділянки, цільове призначення яких не відповідало генплану, не надавалось. А звинувачення про сфальшування документа це наклеп. Юридичний відділ. Люди, які займаються містобудуванням, ну типу це достовірна інформація, чи це, це наклеп? Це просто звичайний наклеп. Дивіться, дивіться звичайний наклеп. Питання зміни до генплана таки поставлять на голосування 24 лютого. Тоді й буде зрозуміло, чию позицію підтримає більшість депутатів.